Шукаємо активних і цікавих. У Меджибужі запрацював волонтерський проєкт з відновлення історичних та культурних пам'яток Хмельниччини. Його започаткували активісти молодіжного об'єднання краю «У майбутнє через культуру» ще минулого року. Тоді юнаки та дівчата взялися власними руками зремонтувати фрагменти стародавньої фортеці. Цьогоріч таку роботу продовжують і до неї залучили так званих висотників – фахівців з промислового альпінізму, аби відновити на стінах твердині цегляні зубці. Вони сьогодні захищають основні мури, і вони є вкрай зруйнованими. Тобто нам приходиться фактично на дві третини або повністю розбирати їх і заново зробити. В фортеці їх близько 150 штук. Ми їх вже, найбільш небезпечна ділянка – це ділянка, яка знаходиться за моєю спиною, тому що вона знаходиться на висоті від 9 до 15 метрів. І, власне, все, на чому ми стоїмо, є дуже нестабільним і падає цегла вниз. Я спеціально для того, щоб взяти участь в цьому проєкті, також пройшов навчання, отримав спеціальне посвідчення промислового альпінізму, дозвіл на роботи відповідні. До проєкту «Майбутнє через культуру» активісти одноіменного молодіжного об'єднання залучають усіх бажаючих. Кажуть, наразі взяли шефство над 7 історичними пам'ятками Поділля. У списку сатанів, антоніни, самчики і не тільки, на меті не лише прибрати, а й відремонтувати історичні споруди. Розвиток і взагалі цього проєкту і цієї ідеї в тому, що молодь, по-перше, знайомиться з пам'яткою не через екскурсію, а через безпосереднє доторкання до цієї пам'ятки, до фортеці, до маєтка, до парка. І через роботу вона, по-перше, долучається до того, що це потрібно зберігати. Коли ми вертаємося, ні у кого не залишається сумнівів в тому, що це є спадщина України, і вона потрібна і сьогодні, і завтра. Волонтери запевняють, у справі збереження історичної спадщини багато залежить від громади. І додають, як не прикро, але часто ініціативи активістів місцеві жителі ігнорують. Дуже часто ми кажемо, що от є фортеця, окраса Поділля. Але насправді ця фортеця може бути не окрасою самого містечка для місцевих жителів. І це є найбільша, напевно, проблема. Тому ми свідомо відмовляємось від тих місць, які, я їх не буду зараз називати, але які не виявили бажання з нами співпрацювати більш активно. Тобто для цього потрібно не тільки сказати, що «да, приїжджайте», а щоб ми вважаємо, щоб громада сама долучилася, зробила таку толоку, розчистили цю пам'ятку. У Меджибужі волонтерів підтримали з ентузіазмом, а отже робота з благоустрою розпочалася знову. Приєднатися запрошують усіх охочих. Анна Михайловська, Олександр Горішевський з Меджибужа для інформаційного випуску.